Вашій увазі наша чергова сторіночка здоров'я. Як запобігти поліомієліту? В студії лікар-епідеміолог Наталія Яворів. Поліомієліт – небезпечне вірусне захворювання, яке може спричинити невиліковий параліч і навіть смерть. Часто носії поліо не мають жодних симптомів хвороби або плутають їх із симптомами ГРВІ чи розляду шлунку. Проте продовжують інфікувати інших, якщо ті не мають достатньої кількості щеплень. Для поліомієліту характерний фекально-оральний шлях передачі вірусу. Однак лікарі не відмовляються від такої думки, що хвороба також може передаватися повітряно крапельним шляхом. Необхідно відзначати стійкість даного вірусу. У фекаліях він може зберігати свою активність більше 4 місяців. Також тривалий термін виживання на овочах і у воді. Причиною поширення збудника хвороби можуть стати стічні води, де вірус активізується протягом цілого року. Причому не завжди спеціальні обробки дозволяють повністю усунути вогнища збудників. Також як розповсюджувачі можна розглядати мух, харчові продукти і воду. Тут кожен житель, особливо дитина, повинні дотримуватись норм гігієни, фільтрувати воду, мити продукти, щоб трохи знизити ризик зараження. Інкубаційний період в середньому становить 5-12 днів. Вірус поліомієліту проникає в кишечник, розмножується на слизових кишечника, потім проникає в кишкові лімфовузли і з них в кров. Після цього він проникає в усі органи і системи, переважно в спинний мозок. Вірус поліомієліту здатний проникати і в головний мозок. Захворювання починається з проносу, оскільки первинно вірус локалізується в кишечнику. Характерні симптоми паралітичної форми поліомієліту – поява спочатку млявих, слабкість і біль у м'язах, і більш важких напружених паралічів, ущільнення і напруженість м'язів при відсутності можливості управляти ними. У 30% випадків поліомієліт закінчується залишковими паралічами з атрофією м'язів, у 30% – з більш легкими ускладненнями. Повне одужання від паралітичної форми без наслідків настає в 30% випадків, а в 10% випадків закінчується смертю. До перших ознак розвитку даної хвороби можна віднести кашель, рідкий стілець, нежить і нудоту. У деяких випадках відзначається різке підвищення температури, хворий скаржиться на озноб і слабкість. На жаль, ці симптоми не дозволяють хворому визначити всю серйозність ситуації. Через пару днів до цих показань додається параліч м'язів. Поліомієліт – найнебезпечніше захворювання. І найжахливіше те, що хвороба може вразити маленьких дітей. Саме важливе і відповідальне, що можуть зробити батьки з метою профілактики поліомієліту – забезпечити своєчасну вакцинацію. На жаль, не всі батьки позитивно ставляться до проведення щеплень, але тільки так можна гарантувати здоров'я своєї дитини. Поліомієліт загрожує величезною кількістю невакцинованих та не повністю вакцинованих дітей невиліковним паралічем і навіть смертю. Єдиним і безальтернативним захистом від хвороби є щеплення. Відповідно до національного календаря профілактичних щеплень, дітей вакцинують від поліомієліту у 2, 4, 6, 18 місяців, 6 і 14 років. Зробити щеплення можна в державних поліклініках безплатно. Вакцини якісні, тобто зареєстровані, сертифіковані і дозволені для використання в Україні. Закликаю батьків негайно перевірити, чи зробили вони всі щеплення своїм дітям. Якщо є порушення календаря щеплень або пропущені вакцинації, потрібно звернутися до педіатра чи сімейного лікаря та зробити щеплення. Всі діти віком від 6 місяців до 6 років, які не отримали потрібні щеплення від поліомієліту, вчасно або отримали їх з порушенням національного календаря профілактичних щеплень, будуть вакциновані інактивованою поліовакциною. Вакцинація розпочата з лютого 2022 року. Після завершення цього раунду буде проведено 3 тури додаткової імунізації дітей до 6 років оральною поліовакциною. Що стосується загальних профілактичних заходів, то варто захистити себе і своїх дітей від купання в сумнівних водоймах. Збудники хвороби також можуть бути в молоці, тому варто вживати тільки пастеризоване або кип'ячене молоко. Постарайтесь захистити продукти харчування від мух. Необхідно дотримуватись правил особистої гігієни. При симптомах поліомієліту не варто сидіти вдома. Тим самим хворий наражає на небезпеку зараження своїх рідних і друзів. Необхідна негайна госпіталізація. Пам'ятайте, ваше здоров'я в ваших руках.
Це була радіобесіда лікаря-епідеміолога Стрийського районного відділу Державного управління Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Наталії Яворів. Ви слухали лекцію «Як запобігти поліомієліту».